Світлини, слова підтримки та прохання допомогти. До активістів, які блокують залізничне сполучення з Донбасом, приїхали дружини та матері бійців, які потрапили в полон чи зникли безвісти. Вони просять блокувальників не припиняти акцію. Вважають, що блокада – чи не останній шанс звільнити чоловіків. Спільні бізнеси з терористами вони сприймають як знущання. Чи здатні активісти і надалі утримувати кордони – про це Яків Носков. Активісти у Бахмуті зустрічають гостей. Волонтери, дружини та матері бійців, які вже третій рік перебувають у полоні, приїхали підтримати блокаду. Із собою привезли світлини своїх хлопців. Інформації про цих вояків немає і досі. Терористи не вносять їх до жодних списків. Знаємо, що живі, і віримо, що живі. Ну, ми не можемо цього цілуватися з безпекою. Уже в августі буде 3 роки. Чоловік Олени зник під час виходу з Іловайського котла. Побратими бачили його пораненим, але у списках убитих бойовиками його немає. 28 числа останній раз я з ним тримала зв'язок. Коли він мені сказав, що вони знаходяться в окруженні, 29-го будемо утром виходити, а я тебе перезвоню. Ми здавали в 2014 году ДНК, по ДНК не прийшло нічого, тому вся надіжда тільки що где-то є. І в дощ, і в сніг, і в морози. Активісти чергують тут вже 4-й тиждень. Отой локомотив блокує потяги з вугіллям з окупованої території. Протягом цього часу через Бахмут не пройшов жодний вагон з антрацитом. Головну вимогу хлопців – припинити будь-які бізнесові стосунки з окупантами аж до цілковитого звільнення військовополонених – підтримують місцеві. Хтось із них допомагає грошима, хтось просто добрим словом. Хазяйки пирожки приносять, борщі. Приходять, спрашують, чого ви хочете на завтра? Героям слава! Спрашують, чого ви хочете на завтра? Ну, от буквально, тобто, заказуйте, ми там можемо такий супчик зробити, такий супчик. Ну, тобто, дуже приємно, тобто, на самом деле. Залізничники прибирають колії від снігу. Електрички та маневрові теплотяги тут пропускають безперешкодно. Попри бридку погоду, хлопці не втрачають оптимізму. Друге сонце. Сонце не те, а гріє. Теж сонце. Підприємці у Бахмуті допомагають блокувальникам шинами та технікою. Оцей трактор працює тут вже 3-ю годину. Безкоштовно. Коли ми приїхали, тут було сніжно. Да, і у нас була ось ця палатка, єдина, вона як більше як навес, ви ж бачите. І пінопластом там обділена ізнутрі. І обложили снігом, щоб не задувало. Сніг почав таяти, зараз це ж сирість, все тече туди. Ну і вирішили таке зробити. За словами блокувальників, раніше Бахмутською гілкою щодоби проходило до 50 потягів з вугіллям. Їх не буде, аж доки бойовики не випустять наших полонених. Ми з ними торгуємо, вони за ті гроші, за наші ж гроші, покупають собі оружие і вбивають, опять-таки, наших ребят на фронті. Ну, це неправильно, так не повинно бути. Найбільший головний біль активістів – місце для розміщення нових людей. Щодоби у Бахмуті чергує до 500 блокувальників. Тут украй бракує наметів, карематів та спальників. Але все одно люди прибувають. Лише сьогодні сюди заїхали ще 10 активістів. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бахмута, ТСН 1+1.